Виріб з якої шкіри вам прослужить найдовше? Давайте розберемось у цьому питанні доволі швиденько, тому що лекція може затягнутися на цілу годину. Почнемо від найменшого і завершимо найвитривалішою шкірою. Тож, найменше вам прослужить виріб із шкіри свинки. Свиняча шкіра з моменту випуску з заводу зберігає свої первинні властивості мінімум 3-5 років, відповідно до ГОСТу. І так само ж свиняча шкіра, вона йде найдешевше. Є такі типи свинячої шкіри, котрі доволі непогані. Але загалом 90% свиняча шкіра я б вам не радив. Але це все ж таки краще, ніж шкірзамінник. Наступний, це у нас іде КРС, так званий, це шкіра коровки, тобто крупна рогата худоба, КРХ, вибачаюсь. А також шкіра козочки та шкіра овчини. Вони бувають різні. Здебільшого ви побачите їх у такому вигляді, ось це, наприклад, з корівки, шкіра під назвою Краст. Їх дофіга видів, і якщо вам цікаво, я можу про цю історію розповісти, і зробити вам такий екскурс у світ шкіри. Вона коштує дорожче, ніж свиняча шкіра, і експлуатаційний срок годності у неї складає 5-8 років. Наступна у нас іде вже екзотична шкіра, це шкіра страуса. Виглядає вона здебільшого ось таким чином у сировині. Бачите, оцяточку. Це тут було пір'ячко. Або вона також може виглядати і не оцяточку, а з ось такими характерними пом'ятостями. Чому так? Тому що птиці пішли від рептилій. І шкіра у птиці, особливо у великої птиці, чим більше птиця, тим більш міцна ця шкіра. І вона має в собі трошечки від рептилій у своїй структурі. До речі, готовий виріб зі шкіри страуса виглядає ось таким чином. Це не дешева шкіра, але експлуатаційний срок годності у неї складає 12-15 років. Тобто виріб зі шкіри страуса вам прослужить далеко не один і навіть не 5 років, а можливо навіть і 10-15. І наступний, останній варіант на сьогодні, шкіра, котра найбільш витриваліша і має найкрутіші характеристики, але вона і одна з найдорожчих. Це шкіра крокодила. Тут важливо помітити, що шкіра каймана до нашого рейтингу трошки не відноситься, у неї є свої певні особливості. Це різновид крокодилів. Але саме шкіра крокодила, котра у виробі виглядає ось таким чином, або ось таким чином, вона вам прослужить скоріше навіть десятиліття. І за цей час вона буде ставати тільки краще і краще. Експлуатаційний срок годності у цієї шкіри, повторюю, згідно ГОСТу, якщо ви, наприклад, поїдете у Таїланд і купите там шкурку крокодила за сотку баксів, я б на це не розраховував. Але, тим не менш, експлуатаційний срок годності складає 25-30 років. Вона настільки витривала через те, що ось ці чешуйки – це помість шкіри і косної тканини. От, можливо, ви бачили колись там ножі з Дамаску, з дамаскової сталі, наприклад. Так, там, де слої між собою перемішуються. Ось тут така ж сама штука, тільки природна, натуральна, ну, створена природою. Саме це одна з тих причин, через яку ця шкіра дуже-дуже довго служить і доволі дорого коштує. Ну, до прикладу, невелика шкура крокодильчика буде коштувати 800, 700, 900 євро, якщо вона у преміальній якості італійського там, чи португальського виробництва або німецького. І відповідно, на прикладі ось цієї жіночої сумки, якби тут використовувалась не шкіра корівки, тиснена під крокодила, а саме натуральний крокодил, преміальної якості, на неї пішло дві шкури крокодила, і ось така сумочка коштувала б як мінімум 2-3 тисячі доларів. Але ця сумочка вам би прослугувала не одне десятиліття. Власне, через те подібні речі її купують доволі багаті люди.
те, що я щойно розповів, воно стосується саме структури шкіри, а не його лакофарбового покриття. За якість лакофарбового покриття відповідає конкретний виробник конкретного типу шкіри. І там вже трошки інша історія. У мене до вас невеличке прохання. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк під ним, а також підпишіться, і ще буду вдячний за коментарі з запитаннями, про що б вам ще було цікаво послухати від мене. А я людина, котра вже 10 років створює вироби із натуральної шкіри і має доволі великий досвід.